перших днів. У нас всі машини з перших днів. Кабіна механіка водія ось. Скажімо так, моє робоче місце. Тут знаходиться двигун. Потужності в ній вистачає навіть з головою. Ну, скорость, в принципі, середня армійська. У нас була одна машина, що я 80 їздив. На ці, в принципі, 60 йдуть, 50-60. Уйти вистачає. Приблизно за 4 кілометри – позиції російських військ. Збройні сили України відслідковують їхні переміщення та передають координати артилеристам, аби ті знищували ворога. Виход. Приход. Ну, ось це село, його, я думаю, ви бачили, його вже немає. Ні одного будинка цілого. До них, наскільки я знаю, в районі 4 кілометрів, плюс-мінус. Точно не знаю. Скажімо так, це дуже близько. Яка періодичність обстрілів з їхнього боку? Останнє время, скажімо так, ну буквально ми стоїмо 10 минут максимум, треба виходити. Уже летить по нас. І раніше були, скажімо так, артилерійські дуелі. Ми з такою, вони з такою, ну приблизно. Останні рази вже касетами. Вже касети, РСЗО вже просто по нас йде. Вони вже не б'ють там точечно, а так, територію накривають. На самохідній артилерійській установці «Гвоздика» працює Вадим. Він механік-водій. Посада механік-водій на такому апараті. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика». Калібр 122, максимальна дальність 15 кілометрів. Якщо активно-реактивним, до 21. Машини в нас міняються, але з кінця квітня я тут. Завдання військового – зібрати екіпаж, підготувати бойову машину, вивести на позицію та вчасно поїхати. Важко, профізично. Я нічого говорити не хочу. Я б не сказав, що там тяжко чи що. Саме тяжко, я механік-водій, весь екіпаж знаходиться в башні, вони працюють. Мені саме важко це знаходитись в кабіні, оце очікування. Оце. Там приходить ще щось. Я зразу машину готовлю, щоб я тільки міг, тільки її завожу і зразу ж. Мені саме важливо в мене це людей вивезти з-під обстрілу. До складу екіпажу хто входить? 4 чоловіка. Командир гармати, навідник, заряджаючий, механік-водій. В кожного чисто своя робота. Командир екіпажу допомагає при зарядці заряджаючим. Військові працюють під постійними обстрілами з боку армії Російської Федерації. Утім, саме на Миколаївсько-Херсонському напрямку більша частина цього батальйону – добровольці. Вони прийшли захищати свою українську землю. У людей надіжда з'явилася. Дуже велика. Проти такої великої країни ми стали. Україна, наскільки вона менша, вооруження менше. Тут люди просто вийшли, скажімо так, з берданками і постановлювали колони. Мотивація... У нас добровольців тут більше половини. Я, наприклад, з 15 року обмежено придатний. Мене б навіть не визивали в воєнкомат. Я в воєнкоматі ругався, щоб мене взяли. На нас напали. Я пішов, да, щоб... От мою сім'ю, да, ну, у мене син зараз 15 років, щоб потім він не воював. Їх просто разок треба навчити, нормально навчити. Залпом 333! Дуже хочеться в Херсон, до холодів. Місто колони, так? Їх вже немає. До весни, я в Севастополь з'їздив. Літом в Крим хочу. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.